В Україні необхідно побудувати гідну систему соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей. Над її удосконаленням нині працюють народні депутати, урядовці, представники громадських організацій та експерти. Учасники круглого столу, що відбувся у Львові, розпочали засідання з хвилини мовчання. Анатолій Остапенко, голова підкомітету Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, зазначив, що в основі змін мають бути захисник, захисниця та члени їх сімей зі своїми питаннями, проблемами, стражданнями, переживаннями. Адже після того, як захисник повернеться з фронту, він потребуватиме житло, роботу, а також реабілітацію і психологічну підтримку. Підтримка має бути індивідуальною і орієнтуватися на результати оцінки потреб кожного. Адже на сьогодні ветерани в Україні від 18 років до 50 плюс років. В залежності від віку варто застосовувати принципово різні підходи, переконаний Анатолій Остапенко. Підтримуючи нашого президента Володимира Зеленського, ми сьогодні говоримо про ветеранську політику. Це питання постає не випадково, тому що по закінченні війни ми будемо мати велику кількість тих осіб, які захищали Україну. І за попередніми підрахунками ми можемо мати 1,5 мільйона наших захисників чи захисниць та членів їх сімей, це приблизно до 4 мільйонів. І вони всі повинні будуть отримувати соціальну підтримку від держави. Львів приймає велику кількість захисників. А відтак слід збільшити кількість додаткових реабілітаційних відділень. Заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Іван Собко також звернув увагу, що на обласному рівні діє програма щомісячної підтримки дітей загиблих. Актуальним залишається питання щодо розширення можливості реабілітації для першої, другої, третьої групи інвалідності. Ми на цьому особливу увагу концентруємо, тому що на сьогодні, якщо умовно демобілізовані, повертаються, скажімо, згідно затверджених графіків, які є по лінії Генштабу, там Міністерства оборони, то наслідки від ракетних обстрілів, і не секрет, що Львів, Львівщина приймає сьогодні, скажімо так, досить вагомий відсоток від тих, яких потрібно і хірургічне втручання, і реабілітація, і просто лікування. Тому ми до цього готувалися вже з перших днів війни і розуміли, що ми, як тилова область, маємо тут точно забезпечувати це все. У ході засідання наголошувалося на важливості системної організації роботи стосовно виплат членам родин загиблих. Але ми це питання вирішимо, і воно буде вирішено, тому що на сьогоднішній день, що стосується одноразової грошової допомоги, доопрацьовується програмне забезпечення для того, щоб кожний центральний орган виконавчої влади, та ж Національна гвардія, бачила поетапність виплат відповідно до 168 постанови. Що стосується призначення пенсій по втраті годувальника, відповідні документи оформлюються уповноваженими структурними підрозділами, тобто члени родини не ходять самі, оформляють документи уповноважений структурний підрозділ і відповідно передає на органи Пенсійного фонду України на місцях. Я особисто направляю членів родин загиблих за неможливістю допомогти в вирішенні їх питань до уповноваженого в Офіс президента. Ці всі скарги, всі звернення, вони йдуть, тому що ми радимо звертатися за допомогою і підтримкою в ту установу. Важливим питанням для громадських організацій, які представляють інтереси родин загиблих захисників, є питання різниці в системі виплат одноразової грошової допомоги. Одноразова грошова допомога, яка нараховувалась родинам загиблих 2014 року, хто не знає, я трішечки пройдусь по цьому, вона нараховувалась 500 прожиткових мінімумів, і на той час це була виплата як в мирний час. Тільки з 2017 року, з травня місяці, іншою постановою, добавили 750 прожиткових мінімумів. На той час це була нормальна така допомога, але знову ж родин до 17-го року, які їм не перерахували. Ми хочемо, щоб нас чули, щоб з родинами загиблих спілкувалися і дослуховувалися до того, що нам потрібно.
Ми всі розуміємо, що нам треба один єдиний закон, який стосується родин загиблих героїв. Вписані статуси захисника, захисника з інвалідністю, якраз статус сім'ї загиблого захисника. І в цьому комплексному законі ми повинні напрацювати вже ті новели, які на сьогодення в нас повинні народитися. Ми вже багато разів, і я вже кажу, що основний закон 93-го року, до нього внесено купу змін, да? І ми розуміємо, коли є основний закон, а до нього вносяться зміни, то він поступово починає розбалансовуватись. У ході засідання Анатолій Остапенко звернув увагу на важливі державні програми підтримки ветеранів. Зокрема, щодо лікування та реабілітації військовослужбовців, а також доступних ліків, безкоштовного протезування, санаторно-курортного лікування. У десятки регіонах України вже почала реалізовуватися нова програма «Помічник ветерана». На сьогодні близько 500 чоловік вже як помічників ветеранів підготовило Міністерство ветеранів, близько 70 чоловік як соціальних підтримка своїх працівників і військовослужбовців внутрішніх справ має Міністерство внутрішніх справ. Ну і ця підтримка якраз в цьому напрямку рівний рівному, да, для того, щоб була допомога ветерана, як місцевими громадами, громадськими організаціями, так і благодійними фондами. Ми все рухаємося для того, щоб держава могла виконати ті зобов'язання, які вона на себе взяла. На Львівщині перелік послуг в ЦНАПі постійно збільшується, за словами працівниці центру. Зросла і кількість ветеранів та членів їхніх сімей, які звертаються для оформлення пільги та надання допомоги. Це не займає багато часу. Спочатку ми реєструємо їх в реєстрі пільговиків для того, щоб зареєструвати, а потім реєструємо заяву на призначення пільги. А також, якщо потребують якісь оформлення документів, то ще також реєструємо. До 20 хвилин ми стараємося опрацювати документи, заяву з усіма документами. Проблеми, на яких наголошувалося під час засідання, є досить актуальними і потребують врегулювання як на загальнодержавному, так і на місцевому рівнях.